Ви будете боятися ходити. Ви не зможете звідси вийти. Ми повернемося в стані, яка одужає. І ви отримаєте такого, чого ви ще не бачили. Вона повернеться, і ми будемо їй допомагати. Слава Україні! Героям слава! Шестерка Москви! Шестерка Москви! Шестерка Москви! Чому не козирна, а сіра-сіра шестерка? Медведчук! Подонок, ми все про тебе знаємо. Ми знаємо, як ти вступав до університету і спеціально заради тебе міністр освіти видавав наказ, тому що ти київіст, стукач. Ми знаємо, як ти був адвокатом на суді Василя Стуса. Ти захищав не Стуса, ти захищав свою шкуру. Ми знаємо, і журналісти знають твої темники, якими ти був завалив Україну. Ти став потворою духовною у першу чергу. Через те сьогодні ти служиш не Україні, ти служиш своєму кумові. Як тобі ходити по цій землі? Ми щойно були, весь наш цей колектив майданний, ми щойно були у Януковича. Ти знаєш, Медведчук, Янукович дуже ображений, що ти зробив паркан вищий на 2 метри, ніж у нього. Ти не можеш цього пережити. Хлопці, годі, він і так у нього штани мокрі. Ви доведете його до інфаркту, так? Акуратніше. Не ламати, без лому. Його там немає. Будь ласка, хто хоче щось Медведчуку сказати, він зараз доступний. Йому можна казати все, що хоче. Підходьте, будь ласка. Можна, певно, банку. Шестерка! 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 Роби, подонки, грязь Москвы! Шестерка! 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 Так, чемодан складений у тебе, Янукович, давай, швидше, збирайся. Прохолодно нам чекати, поки ти збереш чемодан свій, давай. Не знаю, коли показав, коли казав. Московська шестерка, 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 шестерка. Нашої будівлі! Де ми дитячі тиші шум? А хрено! Ми ж не в разі ломати! Навіщо ломати шум? Медведчук, бери лопату і копай підземний хід! Тобі ще треба з цієї землі! Копай! Його там нету, щоб шумів!